Доброго ранку, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Сергій Гриднів, і сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Діях, 2 розділі, 4 вірш. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. На 50-й день після Воскресіння Ісуса апостоли отримали Святого Духа, якому Ісус передав церкву. Ніхто не знав, як виглядатиме Його пришестя, але їхні серця були відкриті. Написано: «Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти». Це нове явлення Святого Духу викликало суміття серед євреїв, що зібралися на свято в Єрусалимі. Вони говорили: «Хіба всі ці, які говорять, не галілейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці, мідянці, еламіти і ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Кападокії, з Понту, з Азії, Фрігії, Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Киренеї, і захожі римляні, юдеї і прозеліти, критяни і араби. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич». Нехай наше серце буде відкритим до дій Святого Духа, щоб ми могли стати носіями Божої благодаті у світі, що потребує спасіння. Амінь.